Розтрощений водоканал, лікарня, пошкоджені будинки. Після втечі росіяни планомірно тероризують Херсон. Щоденні і навіть щогодинні обстріли з лівого берегу. Зараз ворог застосовує як ствольну артилерію, так і мінометну, так і ракетні системи залпового вогню. Вони намагаються здебільшого посілити у інфраструктурні об'єкти. Військової доцільності в цьому ніякої нема. Жертвами обстрілів стають здебільшого пенсіонери. Ракети влучають переважно в житлові квартали. Звісно, наша артилерія працює у відповідь, відбуваються артилерійські дуелі. Ситуація досить складна, проте вона контрольована Збройними силами України. Тим не менш, Херсон продовжує свою боротьбу за своє повне звільнення, тому що до лівого берегу у нас усього 500 метрів. А це символ безсилля та поразки росіян. Легендарний аеропорт у Чорнобаївці, де ЗСУ влучали по позиціях ворога близько сотні разів. Саме село зараз теж в руїнах, але життя у Чорнобаївку повертається. Ось так, без комп'ютерів та під світлом ліхтариків, отримують посилки та гроші. Уперше за довгий час. Цього тижня вдалося відновити роботу пошти. З колективу ніхто не пішов на співпрацю, працювали тут інші люди, які колись давно працювали в пошті. Але цей керівник, вона і сховала нашу техніку вдома, і коли ми вже повернулися на Херсонщину, вона відразу сказала, що будь ласка, забирайте. До війни в області працювало більше 200 відділень Укрпошти, але відновити всі одразу неможливо. Наразі в Херсоні їх 6, в одне прилетіло просто перед відкриттям. Це питання виживання, це питання номер один, бо там, куди повертається Укрпошта, повертається життя. Люди мають можливість отримати виплати від Червоного Хреста, від Міжнародної організації міграції. Люди мають можливість отримати готівкою свої пенсії. Звільнення Херсона Укрпошта відзначила традиційно – випуском нової марки. Весь тираж теж вже традиційно розлетівся миттєво. Я приїхав в Херсон, по суті, в перший день після звільнення. Люди сказали, ну кавун це круто, але в нас ще є помидори. Тому ми випустили листівку з помидорами теж. Це листівка «Херсон – це Україна». І от така листівка, бачите, з хаймерсами і помидорами. Листи з дорогими серцю сувенірами пан Володимир хоче надіслати своїм друзям за кордон, аби поділитися радістю звільнення та розказати, яке воно життя в окупації. Цей прапор, прапор України, він разом з нами пройшов всю окупацію. Він був разом з нами у нас вдома. Більш того, одного разу у нас, коли не було вдома, ми повернулись, нам сусіди розповіли, що когось військові окупанти російські шукали в нашому під'їзді. А ізраїльський волонтер Юрій приїхав на свою батьківщину, щоб нарешті побачитися із рідним братом. Попри численні спроби вибратися з окупації, йому це так і не вдалося. Лімітовані марки та листівки, присвячені українському Херсону та його незламним мешканцям, тепер чоловік повезе додому. Друзям як подарунки, ну і не тільки, як то кажуть, ми ж збираємо кошти на турнікети, на бандажі, на тактичну медицину, то люди якби нам донатять, допомагають, ми їм щось даруємо. Так і просуваємо нашу справу. Попри всі небезпеки, Херсон ожив. Деякі товари та ліки досі складно купити, але магазини та аптеки вже працюють. У місті відкрили 18 пунктів видачі гуманітарної допомоги, пункти незламності. Частково відновили водопостачання. Приблизно половина будинків уже з теплом. Курсує транспорт та вивозять сміття. А головне, на вулицях майорять українські прапори. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».